Manuel, naš підручник, 9. Je 5. П'яте правило. La page 127. Сторінка 125. Le pronom relatif lequel? Займенник відносний lequel. Слово lequel перекладається як який. Le pronom relatif означає займенник відносний. Але це слово, це вислів, який ви не розумієте. Тому я його назвав по-справжньому, по-науковому, але тепер я кажу по-людськи. Займенник з'єднувальний, який називається який. Lequel. Ось дивіться на прикладі української мови. Українських прикладів. Проєкт, над яким ви працювали. Ви працювали – це одна фраза, а проєкт – це частинка іншої фрази. Отже, дві фрази з'єднуються між собою в українській мові словом «над яким». Оце називається з'єднувальний займенник. Другий приклад. Професія, якою ви цікавитеся. Бачите, ви цікавитеся – це одна фраза, а слово професія – це частинка іншої фрази. Тобто з'єднуються дві фрази словом «якою». Оце називається з'єднувальний, тобто українською мовою відносний займенник. Знання, без яких важко досягти успіху. Важко досягти успіху – це одна фраза, тобто фраза номер два. А перша фраза у нас йде попереду. Бачите, спочатку три крапочки, тобто там якісь слова, плюс слово «знання», а з'єднувальний займенник, тобто відносний займенник – це без яких. Дата, починаючи з якої, з якої, оце з'єднувальний займенник, тобто відносний займенник. Можна подати свою кандидатуру, це у нас фраза номер два. А перша фраза буде ось тут прихована із словом «дати» і слово «починаючи». Тобто мова йде про з'єднувальний займенник, який з'єднує наші дві фрази. «Lequel» – це «який». «Lequel» – ви бачите, множина жіночого роду. Значить, мова буде йти про слова, ось, будь ласка, «reconnaissance» – це слова множина жіночого роду. «Lequel» – однина жіночого роду. Тобто нам відомі слова «lequel», «lequel», «lequel» виступають у вигляді з'єднувального займенника. Ну, а тепер французька версія цього прикладу. «Le projet» – це проєкт. «Vous avez travaillé» – це «ви працювали». А з'єднуючи їх, ось, будь ласка, вислів «pour lequel vous avez travaillé». «Lequel» вам зрозуміло, а звідки взялось слово «pour»? Це є такий вислів, його треба запам'ятати. «Pour lequel» – це значить «для якого ви працювали». Но ми не кажемо «для якого», ми кажемо «над яким». Тобто, французьке слово «pour» не означає слово «над». Це просто ми в такому випадку ставимо слово «над», а французи ставлять своє «pour». Тому що ви, «vous avez travaillé pour le projet». У них є такий вислів. «Travaillé pour le projet». Працювати над проєктом. Ось чому взявся «pour», тому що він є у вислові «travaillé pour le projet». А ми кажемо «працювати над проєктом». От звідки взялося в українській слові слово «над», а у французів іде «pour», «travaillé pour le projet». Оцей вислів «travaillé pour le projet» обов'язково треба записати в свій словничок, щоб його вивчити. «Amitié auquel vous vous intéressez». У французів є вислів
S'interesser à, це значить цікавитися чимось. S'interesser à. І от коли ми кажемо à плюс lequel, у нас виходить auquel. Un métier auquel vous vous intéressez. Спеціальність, а яка ви цікавитеся. Нам ми кажемо за допомогою зміни закінчення. Це значить, ви цікавитеся професією. А французи кажуть, vous vous intéressez à un métier. Ось звідки взялось auquel. Далі. Les connaissances, c'est знання. Il est difficile de réussir. Il est difficile de, це означає важко, а далі дієслово. Il est difficile réussir, це значить важко досягти успіху. Réussir, це побідіть, досягти успіху. Отже, важко досягти в успіху без знань. Оце слово без знань. Важко досягти успіху без. Це слово сам. І ми кажемо знання без яких важко досягти успіху. Далі. La date à partir de laquelle, дата, починаючи від якої, on peut poser, можна поставити, sa candidature, свою кандидатуру. Дата, починаючи з якої, можна подати. Бачите, ми кажемо подати, французи кажуть poser, подати свою кандидатуру. Дата, з якої, вислів такий, la date, à partir de laquelle. Тобто, à partir de laquelle, це починаючи з якої. От ці вислови треба записати. Sans lesquels, без яких. Auquel, це значить à plus lequel. Pour lequel, для якого. І à partir de laquelle, починаючи з якої. Все дуже просто. Вам треба, quels sont les projets, які є проекти. Це вам треба поставити от сюди слово, чи lequel, чи duquel, чи lequel, тут auquel, чи de laquelle. Тобто треба щось поставити. Давайте дивитися. Tu t'intéresses, ти цікавишся. Quels sont les projets, які є проекти, якими ти цікавишся. Я вам казав, що ти цікавишся, це буде із прийменничком а із значком. То вам треба поставити тут а із значком, а потім якими, тобто які, виберете а із значком, додаєте слово які, множина чи однина, жіноче чи чоловіче, ви подивитесь словничку, якого роду слово «проже». І у вас вийде «а» плюс «лекель», жіноча чи чоловіча однина, множина, жіноча чи чоловіча множина, бо тут же ж множина. І ви повинні правильно поставити, якщо можна «а» плюс «лекель», то й ставте. Якщо не можна, то треба подивитися в минулий урок, як поступати. Voici les photos, ось фотографії. On me voit au travail. Мене видно на роботі, за роботою. Тобто вам треба тут поставити на яких. Ce sont les crayons, це є олівці. І le dessine c'est BD. Він малює свої BD. Це комікси. Значить, за допомогою з якими, так кажуть французи. Це олівці з якими. З це буде віз. Ви можете взяти віз і поставити його в словничок перекладач, і він вам покаже, як це буде французькою мовою віз. Це l'histoire. Це історія. Il a pensé pour sa BD, це є історія, il a pensé, він подумав, pour sa BD, про свій комікс. Це історія,
починаючи від якої він подумав про свій комікс. От починаючи з якої, отут ви повинні поставити. Воно все є в нашому, в наших прикладах. Далі, п'яте. L'agroalimentaire et le domaine, це значить сільське господарство, є домен, це галузь, Зоє voudrait travailler. Зоє хотіла б працювати. Значить, що тут поставити? Галузь в якій? Ви знаєте, як буде в, у нас є приклад, в місті Бориспіль, ми сьогодні казали. В місті Бориспіль, це буде те ж саме. Отже, в якій? Галузь в якій треба поставити. Зверніть увагу, що галузь у французів «le domaine», а не «la domaine». І voilà. Отже, вам треба обов'язково словник, зробити словник з новими словами, сфотографувати вчителю, переслати. Не забувайте, як вести словник. Зробити тему номер G5, як треба назвати її, і зробити конспект, не просто переписати оці, тупо переписати, і все. Ні, я вам розповідав, і ви повинні зробити з нього конспект моєї розповіді. Тоді ви все зрозумієте, і воно залишиться у вас в, не тільки на аудіо і відео, де воно там, де воно там, а ви очима одразу знайдете правильну відповідь. І ще зробити переклад. Переклад оцих всіх фраз обов'язково. І підкреслити. Прошу обов'язково підкреслити поставлене для того, щоб я швиденько його перевірив. Щоб я не перевіряв все, що ви пишете з книжки, бо це ж легко. З книжки легко. А от конкретно підкреслити прошу. Якщо не буде підкреслене, знімається пів бала за. Плюс оформлення. Будь ласка, оформлення роботи. Я слухаю ваші запитання. Якщо немає запитань, ви кажете «pas de question». «Pas de question». No, просто «па», два звуки. «Pas de question». «Pas de question». Ви вмієте казати «pas de problème». Оце «pas de problème», «pas de question», «pas de», я не знаю, «pas de téléphone». Немає телефону. Voilà. En ce cas, on finit l'enregistrement. Закінчуємо запис.